Людмила Гацура займається петриківським розписом з 2009 року. Це перша персональна виставка майстрині. У експозиції представлено 26 робіт. Це картини та інсталяція. Періоди робіт різні. Є роботи, котрим років 5-6. Є роботи, які зовсім нещодавно були завершені, під саму виставку. Намагалась робити різноманітні, аби кожен щось знайшов для себе. Петриківський розпис має свої особливості, розповідає Людмила Гацура. На одну картину жінка витрачає близько 12 годин. Для створення роботи необхідно щонайменше 5 пензлів. Це такий вид мистецтва, у якому руки повинні завжди працювати, постійно розвиватись, постійно щось нове, придумувати цікаві композиції, намагатися, щоб це було різноманітно. Постійна робота, яка починається з голови, з якихось ідей, думок. Потім вона вже виливається у роботи. Організували виставку Миколаївський обласний центр народної творчості, з яким Людмила Гацура співпрацює. Майстриня, яку ми знаємо з 2009 року, активно приймала участь в наших обласних заходах, всеукраїнських фестивалях, активно приймала участь в майстер-класах. І ось вперше сьогодні вона саме показала свою персональну виставку. Навчалася Людмила Гацура петриківському розпису у миколаївської мисткині Олени Куркішко. Жінка каже, своєю ученицею пишається. Людмила, вообще, она, как вам сказати, как зовут? Людмила, вона, як вам сказати, як запальничка. Вона, на мою думку, жити без цього не може. І ось вона весь час творчо зростає. Вона змінюється з часом. Я ось дивлюсь, що у неї змінюється смак, вподобання. Вона вносить свої індивідуальні елементи розпису, але обов'язково в основі полягає традиційна петриківка. Вона від неї не відходить. Експонуватиметься виставка петриківського розпису Людмили Гацури у виставковій залі краєзнавчого музею протягом 3 тижнів. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.